Кубок Сумщини з футболу отримав свого володаря. У фінал турніру вийшли Роменський агробізнес ТСК і Глухівський Велетень. Проводити кубковий фінал довірили саме Глухову в цілях популяризації футболу в цьому регіоні. Майже весь матч господарі здебільшого оборонялися, натомість Роменський агробізнес провів чимало небезпечних атак. Але, як часто буває в таких поєдинках, перемогу вирвала інша команда. На 80-й хвилині Ромен Кроловецький опинився у потрібному місці у потрібний час. Цей результативний удар приніс Велетню Кубок України вдруге із 2013 року.